більше 12 років, так, тривав в'єтнамський конфлікт. До того, як США прийшло до політичної організації. Також це були чисельні конфлікти в африканських країнах, які притягнення не призводили до безпосереднього ведення військ, а просто підтримки тієї чи іншої воюючої сторони або США, або Радянським Союзом, яка проводила фінансово та постачання зброї. Це в Конго були конфлікти в Анголі, Мозамбіку та деяких інших. В основному центральна і південна. Але разом з тим для політики Ейзенхауера була характерна і інша сторона, оскільки також було проголошено таку промову шанс для миру. А також мирний атом. Тобто Ейзенхауер виступав за розбудову мирної атомної промисловості і виступав навіть в Генеральній асамблеї ООН з цією промовою, проте Радянський Союз не підтримав. Тим випадком, як ми знаємо, в 53-му Союз випробував водневу бомбу, що якби поставило таку крапку на мирній політиці, на мирних впровадженнях США, оскільки до того США були змушені створювати власну водневу бомбу, це якби був новий виток гонки зброї. Також для політики Ейзенхауера характерний так званий новий погляд. Тобто загалом проводилося роззброєння сил якби так сухопутних та авіасухопутних, але нарощувати ядерний потенціал. Тільки вважалося, що саме ядерна зброя здатна впливати більше, ніж та маса армії. Так, такі не можна так скоротилися. Менше фінансувалося. Менше фінансувалося ядерне озброєння, а також такі прогресивні.